Це набережна Південного Бугу. Тут завтра пірнатимуть в ополонку мережі. Рятувальники нагадують правила безпеки. Купатися тільки в спеціально визначених місцях, бажано готуватися до купання, заходити у воду помірно, не ниряти, не занурюватися з головою, бажано по шию, воді не перебувати більше 1 хвилини, бажано 10-15 секунд, не допускати до води одних дітей без нагляду, вийшов з води, обтертися, одягнути сухий одяг та випити гарячого чаю або ж узвару. Ні в якому разі не вживати алкогольних напоїв. Хмельничанка Анастасія також отримала інформаційну листівку з правилами поводження на кризі під час купання. Дівчина вважає такі рейди необхідними. Особливо для діток маленьких, підлітків, які безперечно виходять на лід, бо вони зими не бачили, і тільки зразу крига, вони зразу на лід ідуть. Та додає, що купатися на водохреща цьогоріч не планує. Я не піду, бо не готова, трохи захолодно. Треба було трошки готуватися до цього. Треба обачно ставитися до пірнання в оболонку, наголошує сімейна лікарка Тетяна Чекан. Та розповідає, кому не рекомендовано пірнати. Протипоказом для пірнання є захворювання серцево-судинної системи, бронхолегеневої системи, якщо є якісь алергічні реакції. Якщо людина не підготовлена, тому не рекомендується пірнати в ополонки, тому що може бути побічні реакції до зупинки серця. Це стрес для організму і різні можуть бути ситуації. Лікарка додає. Я за здоровий спосіб життя, але до цього треба йти зважено. Треба підготовку проводити не останній день-два, а це має бути поступово. Організм мусить привикати до холодної води, починаючи в домашніх умовах прохолодна вода, і поступово-поступово можна тоді вже пірнати в ополонки. Для охочих пірнути в оболонку у Хмельницькому облаштовують два пункти обігріву – на набережні Південного Бугу та на Хмельницькому міському пляжі. По області визначено 28 спеціалізованих місць для купання. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.